На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серцем треба віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, щутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходіть зі мною, чуєте? Регочуть, репить нещадно катівський батіг, з'єднались регіт стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі. І мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки і теліпались м'ясова шмутки. А до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс Христа. Каміння впилось в п'яти, сучилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, та не міг. Прибили руки, а народ регоче: зійди з Христа, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву матір? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив отця: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла власного життя, і краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй. Йому, щоби тернові, пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе. А він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани. Бо як не це, то що ж тоді любов? Слава Богу.